Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо огляд зливу переливу для ванн Вінгеберіт, або, як ще називають, сифону для ванн. Сифон для ванни – це базовий елемент. Спеціалісти компанії Geberit ще називають його серце ванної. Тож, якщо він працює без перешкод та не забруднюється, ми насолоджуємося процесом прийняття ванни, бо головне завдання його – швидко відводити воду під час прийняття водних процедур. Крім того, ця деталь мінімізує ризики потрапляння у ванну кімнату неприємних запахів з каналізаційних труб. При підборі сифону слід враховувати сантехнічні особливості ванни, до якої ви його комплектуєте, а саме висоту від злива до переливу та діаметр зливного отвору. Представляємо вам сифон для ванни від Geberit з поворотним механізмом. Частіше використовується назва напівавтомат з декоративним комплектом в кольорі глянцевий хром. Висота гідрозатвору 50 мм. Він підходить до всіх ванн стандартного розміру незалежно від матеріалу їх виконання. Будь то ванна з чавуну, сталі, каменю або акрилу. Сифони для ванн від Geberit зарекомендував себе на сантехнічному ринку як надійний продукт. Сифон для ванни від Geberit запакований у коробку з міцного і надійного багатошарового картону. На коробці є наліпка з артикулом назвою продукту. Отже, у коробці є інструкція з монтажу, декоративний комплект, донний клапан, сифон, коліно переливу, з'єднували коліно, комплект ущільнень, комплект кріплень, монтажний ключ. Офіційна гарантія на злив-перелив для ванн від Geberit – 10 років. Інструкція з монтажу виконана у вигляді картинок і інтуїтивно зрозуміла навіть без тексту. До речі, інструкції є в електронному вигляді на сайті Geberit. Розпаковуючи сифон для ванни від Geberit, звертайте увагу на декоративний комплект. Поверхня має бути ідеальною, не мати подряпин. У нас сифон з декоративним комплектом в кольорі глянцевий хром, виконаний в лаконічному дизайні. За вашим бажанням, накладку на регулювальний механізм і кришку для зливу можна замінити, замовивши їх додатково. Декоративний комплект має багатий вибір кольорів та дизайну, щоб задовольнити різноманітні смаки та потреби споживача. В класичному дизайні доступні такі кольори – альпійський білий, глянцевий хром. В дизайні спліт використовується додатково декоративне кільце. Доступний в кольорах – чорний матовий, біла панель з декоративним кільцем глянцевий хром, глянцевий хром. Пропускна здатність зливу 0,8 літрів в секунду, пропускна здатність переливу 0,6 літрів в секунду. Наш сифон підходить для ванн з діаметром зливного отвору 52 мм та має довжину з'єднувальної трубки 26 см. В асортименті Geberit також є подовжений варіант з'єднувальної трубки до 73 см з декоративним комплектом. Сифон для ванни від Geberit виконаний з якісного поліетилену високої щільності. Geberit розробив ефективну гідравлику, яка не дає засмічуватись корпусу. Підключення до трубопроводу просте та зручне. В комплект входить переливний відвід із вставним раструбом,
Переливна труба має жорстке підключення та діаметр 35 мм. Зверніть увагу, що гібрид не використовує гофру. Це дуже добре, бо на гофрованій поверхні також мають змогу залишатися частички бруду. Двосторонній ущільнювач на зливі та переліви додають впевненості в захисті від протікання. Донний клапан сифону легкими рухами руки відкривається та закривається, щільно прилягаючи. Для монтажу є всі необхідні елементи. Тож, хотіли б сказати вам, що обираючи злив-перелив для ванни від Geberit, ви обираєте надійну конструкцію, швидкий та безпечний монтаж, гнучке підключення, високу пропускну здатність, двосторонні ущільнення на зливи-переливі, багатий вибір кольорів накладок, гарантію на 10 років, гарантію наявності запчастин на 25 років. Злив-перелив для ванн від Geberit – це зручність на кожен день та впевненість на роки. Швейцарська компанія Geberit дає 10 років офіційної гарантії на сифони. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!